Дмитрук Артем, Одеса. Шановні колеги, шановний пане голово, шановні українці. В котрий раз звертаюся до вас за підтримкою в очищенні місцевих органів влади Одеси від бандитів та грабіжників. Славнозвісна партія «Довіряй ділам» на чолі з Геннадієм Трухановим нахабно розкрадає бюджет та майно міста протягом останніх 5 років. Прикладів такого беззаконня чимало. В Одесі відбирають землі, будівлі та приміщення, які можна було використовувати для потреб містян. Забудовують зони рекреації, встановлюють паркани, прикриваючи доступ до пляжів. На жаль, місцева влада працює лише на себе, їх основний пріоритет – власне збагачення. Потреби жителів міста у розвитку інфраструктури та підтримки житлового фонду у належному стані у всіх випадках ігноруються. Сотні мільйонів гривень просто зникають через десятки фальшивих фірм-підрядників, які нібито будують дороги та ремонтують комунікації. І після всіх своїх шахрайських схем Труханову вистачає совісті брати кредити та перекладати усі обов'язки на одеситів. Лише зараз кожен одесит винен більше як 4 тисячі гривень. Завдяки Труханову Одеса знаходиться на першому місці серед міст, які беруть кредити, та по кількості цих кредитів. Місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня, це останній шанс очистити владу та не допустити чергове узурпування влади Трухановим та його командою. Зараз з цієї трибуни я звертаюся до кожного одесита відповідально поставитися до вибору нового мера міста та складу міської ради. Страшно навіть уявити, що буде з Одесою, якщо ще 5 років ці бандити будуть при владі. На щастя, серед кандидатів у депутати міської ради Одеси є багато молодих, чесних та гідних цієї посади людей. Пропоную цього разу не довіряти справам Труханова, а довіряти тим, хто дійсно любить та бажає процвітання своєму місту. Дякую за увагу.